Більше ніж 5 сотень людей прийшли до Харківської облради з вимогою залишити парку ім'я. Депутати облради намагаються скоротити назву Фельдмен-екопарку, прибравши ім'я мецената-засновника. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти. Перед початком сесії під стінами облради зібралися люди з плакатами. Вони дізналися, що сьогодні на порядку денному може бути питання щодо зміни назви Фельдмен-екопарку. Харківчани люблять цей парк, знають цей парк, цінять цей парк, користуються цим парком. І ми не дозволимо, ми не дозволимо, щоб цей парк зняли і надали інше названня. Він по-другому существувати не може. Все добре повинно звінити. Все добре повинні всі знати. Це не парк, це чудо. Скільки там людей. І зимою, і літом. Їздимо туди на фестиваль хризантем, на фестиваль тюльпанів, на проводи зими. Це сказка. Співробітники парку кажуть, його назва вже давно стала брендом, якому довіряють, тож змінювати її не варто. Это все равно, что у автора забрать его авторство, у книги свое название. Мы помогаем отлавливать диких животных, мы внедряем гуманные программы обращения с животными. И где бы мы ни появлялись, у всех сразу на слуху. Фельдмен-экопарк приехал, это марка доверия, нам доверяют. До того ж, Фельдмен-екопарк – це бренд, який знають у світі, розповідає науковець, який в парку вивчає кажанів. Ми плотно співпрацюємо з багатьма дослідницькими інститутами в Європі, тобто це Польща, Венгрія, Румунія, Германія. І люди хорошо в Європі хорошо асоціюють іменно дослідження рукокрилих, охорону рукокрилих іменно з брендом Фельдмен-екопарка. Намір деяких депутатів знеособити улюблене місце відпочинку харків'ян вже назвали спробою рейдерства. Сьогодні ми бачимо, як рейдерство працює в відношенні гуманітарних соціальних проєктів в плані попитки змінити, захватити і розрушити торгову марку, соціальну торгову марку, торгову марку благотворительну. Це все одно, що, ну знаєте, як смішно, торгова марка, да, є. І, допустим, є джакузі, це ж теж фамілія. Давайте відмінимо джакузі і будемо джакузі називати ванну. Після протестів питання щодо перейменування парку з порядку денного сесії зняли. Та все ж звільнили з посади голову однієї з комісій облради, директора екопарку Андрія Стронова. Щоправда, рішення це, як заявив депутат Максим Водка, ухвалили з процесуальними порушеннями, коли система для голосування дала збій. І це є приводом для подальшого його оскарження в суді. Експерти ж назвали такі дії облради політичною розправою. Це такі політичні розборки. Але фактично ми можемо побачити, що один з представників і фактично голова, ну, керівник Фельдмен-екопарку був усунутий від посади, він там очолював один з комітетів. І, ну, це такі маленькі розборки політичні перед місцевими виборами. Ну і фактично ми можемо побачити, що стартували самі місцеві вибори, і найближчим часом ці питання будуть тільки підсилюватися і ускладнюватися різними гравцями. На захист парку у соцмережах запустили флешмоб, який вже підтримали більше мільйона людей. Андрій Кравець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер, Харків.